Дякую, Олександре. Дійсно, наші глядачі зараз мають можливість почути, з якими позиціями, з яким настроєм розпочинається і пленарний тиждень. Народні депутати на нашому ефірному майданчику Геннадій Ткачук, який представляє фракцію блоку Петра Порошенка Верховній Раді, і Вадим Івченко від фракції «Батьківщина». Мої вам вітання. Доброго ранку. Отож, для початку хотіла б все-таки, чи зможемо зараз привідкрити таємничість навколо питання щодо закритого засідання Верховної Ради. Верховна Рада має долучитися до конфлікту між силовиками. І саме ініціатива блоку Петра Порошенка, зокрема Артура Герасима, керівника вашої фракції на погоджувальний, була запросити керівників силових структур до Верховної Ради і заслухати цю інформацію. Пізніше з'явилось попередньо, що ця інформація може заслуховуватись в закритому режимі. Що на сьогодні відомо? Ще раз вітаю вас. Перш за все, я хочу привітати всіх українців з Міжнародним днем волонтера. І розуміючи, що волонтери зробили дуже важливу справу і внесли великий вклад в розвиток нашого суспільства і допомогли нашим воїнам. Стосовно закритого засідання, безумовно, те, що сьогодні відбувається в силових структурах, тобто ми маємо той конфлікт, нам його потрібно якимось чином виходити з нього. Якщо самі силові структури не можуть з ним розібратися, то потрібно втручання вищого органу, це Верховної Ради. Я думаю, цілком слушно буде заслухати в закритому, наголошую, режимі, тому що можуть впливати деякі таємниці державні, в закритому режимі силовиків і з'ясувати врешті-решт, що між ними коїться. Тому що не може далі. Конкуренція – це добре, але коли конкуренція переростає в взаємопоборювання, це вже для держави небезпечно. Ну, маємо вже реакцію Державного департаменту США на конфлікт, і певне зауваження було зроблено саме в бік Генеральної прокуратури. От взагалі, як сприймати такий меседж із за океану? Ми підтримуємо наших закордонних партнерів, більш того, ми прислухаємося до їхньої думки, але все ж таки я вважаю, що вищим законодавчим органом України є Верховна Рада. І тому саме Верховна Рада має заслухати, подивитися і поставити деякі питання нашим силовикам. Наскільки логічним дійсно є втручання Верховної Ради до того конфлікту, який, до речі, розпочався ще з 2016 року, перманентно виникали ті чи інші резонанси навколо, коли переходили функції повноваження, десь були, перепліталися, і от виникали такі конфліктні ситуації. На сьогодні вже дійсно є загострення, є конфлікт, і Верховна Рада має долучитися до цього. Ви знаєте, цей конфлікт був започаткований тоді, коли ми віддали керівництво силових структур політичним партіям або представникам від політичних партій. Ви знаєте, що прокуратуру взяла до себе блок Петра Порошенка, очолив кум президента, МВС очолив там Народний фронт, НАЗК, ви пам'ятаєте, що це був вчитель Арсенія Яценюка, яка потім присягнула до адміністрації президента, НАБУ було зовсім по-іншому сформовано і так далі. І в цьому випадку у нас почався тиск на ті правоохоронні органи, які фактично не підконтрольні банковій адміністрації президента. Чому саме фігурує Генеральна прокуратура? Бо це кум президента Порошенка, саме через нього відбувається тиск на певні правоохоронні структури, в тому числі на Національне антикорупційне бюро. Я хочу нагадати, що Генеральна прокуратура не так, скажімо, об'єктивно і сильно займається справами Майдану. Ми не бачимо судів по Беркутовці. Ми не зрозуміємо, хто стріляв. Ми не виконали свій борг перед героями Небесної Сотні, перед тими людьми, які привели нас до влади. Натомість вони займаються правоохоронними органами, які сьогодні викривають корупцію в тих органах влади, які належать президенту Порошенку. Недопрацьовує прокуратура, чи все-таки проблеми в судовій системі? Проблема в політичному тиску. Сьогодні проблема в політичному тиску на ті структури задля того, щоб підпорядкувати їх до себе. Ну і, звичайно, це суди. Бо, знаєте, коли НАБУ ловить пачками цих корупціонерів, які належать владі, а потім передає в суди, я не бачив ще жодної гучної справи, яка доведена до кінця. По Насирову і там по іншим високопосадовцям, які були одягнуті наушники. Ви підтримуєте, ваша фракція? Чому ні? Ми можемо задати питання безпосередньо правоохоронним органам, але наразі я б хотів сказати, краще, щоб це було відкрите, краще, щоб засоби масової інформації донесли до населення України, які фракції що говорять, які фракції критикують, а можливо,
в закритому засіданні. Але ці позиції фракції можна озвучити після того, але, ну, слухайте, в закритому засіданні можуть певні фракції захищати своїх міністрів або свої силові структури, а потім нападати, а в тому числі нападати на ті силові структури, які їм не підконтрольні. Хочеться, щоб всі засоби масової інформації розуміли і швидко доносили до людей, бо це важливо, щоб люди розуміли, хто сьогодні захищає їх, а хто безпосередньо використовує посади, щоб боротися проти тих, хто бореться з нинішньою владою. Ну, якщо питання... Чим відрізняється закритий режим від відкритого? Тим, що присутні всі депутати і опозиційні депутати в закритому також режимі. Але ми говоримо про те, що якщо сьогодні буде питання тих людей, які не мають доступу до державної таємниці, а депутати вони мають, тому, можливо, якісь питання виникнуть. Безумовно, я хочу наголосити на тому, що бажано оці всі вимоги одної сторони чи іншої, там НАБУ чи Генпрокуратури, вирішити в цивільний спосіб, щоб вони між собою самі це вирішили. Чи потрібно буде вносити зміни до законодавства, зважаючи, що, можливо, частина або якась доля цього конфлікту того, закладена на рівні права, уже нечітко розмежовані ці функції повноважень? Для того, щоб вирішити органів. Питання, в чому там по суті справа, нам потрібно заслухати силовиків. Потім з'ясувати один до одного їхні претензії і внести певні відповідні дії. Можливо, це будуть десь законодавчі дії, можливо. Можливо, потрібно розібратися. От для мене, наприклад, неприпустимо, коли ми слухаємо запис одного з агентів так званих НАБУ, і він каже про те, говорить про те, що треба підкинути комусь наркотики або довести людину до сп'яніння, а потім запротоколювати, чи якимось іншим шляхом, то для мене видуває, як ця людина потрапила взагалі до цього органу, який апріорі у нас був створений для того, щоб це був зразок для всіх інших і новий орган. Тому я вважаю, такій людині принципово лише за ці слова не може місця. Тобто фактично сьогодні визнається, що будь-який агент НАБУ з гарними може когось напоїти, може когось одурманити якимись наркотиками, про які він говорить, яка... і йому нічого за це не буде. Це до чого Пане ми дійдемо з такою системою? А можливо проблема в тому, що не зовсім механізми, достатньо інструментів для того, щоб НАБУ дійсно була незалежним органом і була ефективно могла працювати в системі боротьби з корупцією? Адже навіть проблема з можливістю прослуховування на сьогодні для НАБУ не вирішена. Тому, напевно, і задіюються такі методи для того, щоб якщо ми говоримо сьогодні про НАБУ, в нас є чітко законодавством визначено, хто має право на прослуховування і як ця процедура відбувається. Ну, НАБУ має просити дозволу в СБУ. Згідно рішення суду. Якщо людину потрібно прослуховувати, береться стосовно санкція у суда, і тоді відповідні органи, то СБУ, чи то поліція, чи то інші НАБУ, вони прослуховують. І в цьому немає ніяких проблем. Так було до цього часу і так у всіх цивілізованих країнах. Якщо хтось хоче надаткових повноважень, то про це суспільство повинно знати і розуміти про те, що до кожної людини, до кожного громадянина будуть заглядувати у щілинку, записувати, а потім такі от невідомо, які, чи то агенти, чи то поліція будуть використовувати, ну, в принципі, на свій розсуд. Я категорично проти того, щоб свавілля було в законодавчій... Добре, ну якщо ж закрите засідання і питання силових структур або конфлікту між ними, це ще залишається інтригою, в якому режимі воно, ну, принаймні буде обговоритися, то питання бюджету вже визначено і бюджет не має стати четвер. Наскільки це питання готове до розгляду і вже маємо інформацію, що має змінитись, ну принаймні одна із цифр з показників цього бюджету, це мінімальна зарплата. З ініціативи президента він пропонує підняти її до 4100. Наголошую про те, що дійсно бюджет вже другий рік поспіль Кабінету міністрів під керуванням Володимира Борисовича Гройсмана вноситься своєчасно. І тепер справа за Верховною Радою, коли ми його приймемо. Я вважаю, що є всі підстави прийняти його вже 7 грудня, тому що він обговорений у всіх комітетах, у всіх фракціях. Фактично всі зауваження враховані, безумовно, будуть певні баталії, але фактично це бюджет зростання, це перше. Ми бачимо додаткові надходження до сьогодні армії, ми бачимо, що на науку виділяється збільшення коштів, ми бачимо, що виділяється на дорожній фонд набагато більше коштів. Тобто у всі галузі направляється набагато більше. Безумовно, і про зростання для населення є. Після того, як президент нас сказав, що 400 – це мінімальна зарплата, вчора центральний Володимир Борисович Гройсман заявив, що в наступному році він планує і думає, як зробити мінімальну зарплату в 10
тисяч гривень. І до кінця року. До кінця року. І це говорить про те, що бюджет збалансований. Хочу наголосити лише на тому, що жодних додаткових податків не буде зібрано. Це тобто позитивна новина. Маємо передати слово, почути ще позицію «Батьківщини» з приводу бюджету. Ну, декілька ремарок. Хочу нагадати колезі, що депутати не мають доступу до державної таємниці, тому не потрібно спекулювати закритими засіданнями Верховної Ради в цьому контексті. Можливо, декілька депутатів, які підписували певні заяви на голову Верховної Ради і на голову СБУ. Це перше. Друге, бюджет. Знаєте, бюджет має показувати не тільки, ну, скажімо, збалансованість. Він має показувати, як він реагує на ті соціальні верстви населення, які живуть. У нас сьогодні військові пенсіонери не забезпечені індексацією і їм не буде індексовані пенсії. У нас сьогодні міліціонери або пенсіонери правоохоронних органів не будуть забезпечені підвищеннями пенсії. У нас сьогодні долар в цьому бюджеті буде 30, тобто на 25% більше. У нас сьогодні частина видатків буде покладена на місцеві бюджети, що нерівномірність, скажімо, отримання доходів цих місцевих бюджетів дозволить сказати, що більшість об'єднаних територіальних громад, особливо сільських, селищних, вони будуть перевантажені, вони не будуть розвиватися, оскільки вони просто будуть витрачати кошти на утримання цих закладів і так далі. І головне, а де антиофшорне законодавство? Сьогодні в Німеччині податок на виведення дивідендів за кордон 16%. В Україні донедавна, поки Батьківщина не почала говорити пане про Вадиме, це, маємо це де передавати є? Передавати слово, тобто ваша позиція не голосувати за цей бюджет, оскільки вас є низка зауважень. Цей бюджет не готовий. Цей бюджет не забезпечує соціальну рівність, цей бюджет перекладає пільги на місцеве самоврядування, цей бюджет повністю знищує ПТУ і профтехосвіту, коледжі і так далі. І цей бюджет обманув всіх освітян, в тому числі, яким ми пропонували мінімальну заробітну плату 9600, три мінімальних заробітних плати, тобто множити. Вони пропонують тільки на 25%, що фактично буде з'їдено тієї інфляції, яка буде наступного року. Це позиція Батьківщини, ми її почули. Дякуємо за участь у нашому ефірі. Геннадій Ткачук від фракції «Блоку Петра Порошенка», Вадим Івченко від фракції «Батьківщина» були гостями нашого ефірного майданчика. Зараз я передаю слово до парламентської студії Олександра.